розвиток спорту, якраз відомчого спорту, є одним з моїх пріоритетів. І саме тому я хочу сьогодні підкреслити, ми не тільки говоримо про сьогоднішню перемогу, про той напрямок на секції боксу або того різновиду єдиноборств, які ви здобули перемогу. Взагалі звертаю увагу на розвиток спорту і хочу подякувати і одночасно спрямувати і керівників наших вузів МВС, і керівників Національної поліції з тим, щоб ми всебічно підтримували розвиток спорту і ті прагнення, які в нас розвиваються. Ще раз вітаю, я думаю, це ваша перемога в першу чергу, для нас велика приємність. В другу чергу, да, ми говоримо зараз про окремий напрямок, взагалі повернутися до серйозного системного військово-патріотичного виховання, основою якої мають бути якраз вуз МВС, але і поширеною безперечно має бути історія. Тому ті напрямки, які ви працюєте, ті зусилля, які ви кладаєте, вони мають повернути сторицею і в захисті честі вузу, який ви представляєте, і в захисті служби, яку ви представляєте, Національна поліція, Міністерство внутрішніх справ, ну, в захисті держави. Це все є поєднано і все разом. Я ще раз вас вітаю, дякую вам за ваші здобутки, пропоную прийти до нагородження. Відзнакою МВС України вогнепальна зброя капітана поліції Козенка Сергія Миколаївича, старшого викладача Національної академії внутрішніх справ. Служу народу України. Нагороджую цінні подарунки в одиноку наручні старшого лейтенанта поліції Одинокого Дмитра Костянтиновича, офіця Національної академії внутрішніх справ. Лейтенанта поліції Номікіна Микити Сергійовича, інспектора полку поліції особливо призначена головного управління Національної поліції в місті Києві. Все ваше. Скільки ви займаєтесь, якщо в команді збиває на тиждень? Спочатку навчання 4 роки, це вже 5 пішов. Курсант я на тиждень, скільки? До підготовки до чемпіонату Європи був кожен день, крім неділі. А так, понеділок, середа, п'ятниця. Тиждень не встиг пішов. Молодець. Служу українському народу. Капрала поліції Новородного Богдана Олександровича, курсант Національної академії внутрішніх справ, міністр справ України Денис Монастирський. Служу українському народу. Дякую вам. Тоді я нагороджую завершено. Дякую за їдем до вас в гості.